Без офіційного працевлаштування і майже піврічною заборгованістю і заробітної плати працюють люди у підприємстві «Комунальник Нікополь». Вони кажуть, що всі їх звернення до вищого керівництва залишаються без уваги, а тим, хто дужче наполягає, погрожують звільненням. Февраль, март, апрель, іюнь, іюль, майську тільки далі і все, а остальні місяці не платили. Нет средств. Начинаешь требовать, денег нету, все. А начинаешь сильно требовать, пиши заявление, уходи отсюда. Вы официально оформили? Трудовые забрали, а то оформить нет. Официально оформили, значит. Вот, а потом мне попросили якобы налоги не платить, вы уволитесь, пожалуйста, а мы вас потом оформим. Мы уволились, и вот видите, что происходит. Бывает нас увольнением, но как они нас могут уволить, если они даже нас на работу не устроили? Мы не трудоустроенные. А если такое количество людей, 53 человека, которые не трудоустроенные, это вообще преступление, если взять нашего министра Азарова, как он говорит, за нетрудоустройство людей наказывается, неоформление тоже наказывается, задолженность по зарплате тоже наказывается. Где эти законы тогда действуют, я не знаю. Мітинг, що відбувся під стінами офісу підприємства, мав на меті привернути увагу вищого керівництва, місцевої влади до беззаконня, що відбувається. Люди кажуть, що грубо порушуються їх права не лише в частині працевлаштування, виплати заробітної плати, а й дотримані нормування обсягів праці, забезпечення спецодягом і інструментами. Чи можливо припустити, що міський голова не знає, як 53 працівники у створеному ним особисто підприємстві працюють в умовах повного соціального знущання? У нас була аварія на 33-му домі, і там був сам токар Руслан Іванович. Він сам лично підійшов до нас і спросив, задовженість є чи ні. Я сказала, що є задовженість. Він сказав, потерпіть чуть-чуть, визвав директора Дмитрія Володимировича і сказав, починай з ними розраховуватися. Ну, на цьому все і умерло. Вот это обещание самого мэра меня настолько задело. Я была рада, что сам мэр знает о нашей задолженности, и тем не менее он нас как котят отшвырнул всех. Ми ніхто і звати нас ніяк. Поверніть наші гроші, вимагали мітингувальники. Проте ті, кому були адресовані їх плакати, на заході не з'явились. Люди мають намір організувати мітинг під стінами Дніпропетровської прокуратури і обласної адміністрації. Хтось таки має зважити на їх проблеми і приборкати управлінців, які грубо порушують існуючі закони. Мені позавчора на зміні визивають, розчитуйся. Я кажу, хорошо, а на якому основанні? Ну, если ты хочешь получать нормальную зарплату 1760, это как 60 рублей доплачивать за водителя. А не, если будешь оформленный, значит, будешь получать 1200. Но мы все равно найдем повод тебя уволить. Человек неофициально устроенный, он как ну, незащищенный получается. У меня нет ни отпуска, ни больничного. Если я заболел, то мне никто не оплачивает. Если отпуск, то только за свой счет, бесплатно. Вот как было в том году, я проработал, ну сколько, полгода я проработал официально устроенным, да. А полтора года работал так. Ну. Хотя постоянно говорил об этом, что надо официально устроить, надо, они говорят, а вам это надо. Працівники комунальника кажуть, що єдиним доказом їх виробничої діяльності на підприємстві є журнали заявок, які вели диспетчери, і хвилюються за їх збереження. Адже якщо адміністрації підприємства вистачить зухвалості ці документи знищити, то й кінці у воду. Остання ниточка неофіційно устроєних людей залишилася це тільки з записи з журналами, на які диспетчери приймають заявки, і де стоїть понятно, хто їх виконував ці заявки. Коли вчора приїхав, директор сказав, не журнали, говорю, їх нету, їх слісаря забрали. Заставив мене писати об'яснительну, чому я в робоче время прощовкала документацію. Здається, грубі порушення прав людей в нашому місті стали нормою життя. Проте слід пам'ятати, право – це не те, що хтось дає нам, а те, що ніхто не може у нас відібрати.